остання плита вже все залита. От оце вона є. Коротше, чого вона така, я її, бачите, довго зробив і вузьку. Чого воно така, так іде, бо вона буде перерізатися, щоб не робити, щоб не заливати 2 рази. Або 2 форми робити. Зробив одну, а потім просто алмазним кругом переріжу її. І все. Так що я сьогодні вчорашню плиту забрав, зробив опалубку і залив нині вже свіжу. Завтра знову зроблю опалубку, сховаю її в тепло. І так що вона на морозі взагалі не буде. Нині вночі має бути ще плюсова. Так що так.